доволі багато, і про це треба пам'ятати. Тому якби є тут кілька підходів, і ми можемо в своєму якби середовищі їх оцінити, дати якісь там поради, можливо, прийти до якогось компромісного рішення, але на що треба звернути увагу? Перш за все, і в рекомендаціях Ради Європи, і в тих країнах європейських, де діють спеціальні закони. От дякувати Максиму, згадав, що в половині європейських країн взагалі нема таких законів. В Німеччині є закон на 7 статей. Всі статті про те, в яких випадках організацію можна розпустити, да, ліквідувати. Все інше – це свобода вибору, як вони там в статуті визначать, або цивільний кодекс. Але в тих країнах, де діють окремі закони, також вже склалася певна практика. Якщо ми хочемо просувати євроінтеграцію, це заявляє і уряд, і більшість громадських організацій, то треба все-таки орієнтуватися на практичний досвід, не вигадувати велосипеди там, де їх нема. А серед цього досвіду вказуються такі достатньо прості речі. Треба в самому законі визначати, да, на які об'єднання він не поширює свою дію. Ясна річ, на партії, це прямо передбачено і в рекомендації. Очевидно, на професійні спілки. Якщо і поширює, то з серйозними особливостями. І уж точно не треба його поширювати на кооперативи, релігійні організації і ті організації, які створюються державними органами. Ну, от, наприклад, у нас є спеціальний закон про Товариство Червоного Хреста, да, чи там от про Олімпійський комітет, можна їх, звичайно, називати громадськими організаціями, але їх створюють на підставі законів державних. Так само у нас фонди соціального страхування по закону самоврядні неприбуткові організації, да, зовсім не державні. От, тому перший момент – це йти нам треба згоди до того кола організацій, на які поширюватись буде новий законопроект. Можна сказати там, що спеціальні закони, якщо про ці організації діють, то це не предмет, але треба мати також на увазі відмінність, тут починали згадувати, фахових організацій, які є, так сказати, основною новелою наших колег, це те, що членство в цих організаціях і рекомендація Ради Європи це дозволяє, може бути недобровільним, а обов'язковим для представників певних професій. Якщо у нас є кілька, скажімо, там спілок адвокатів і так далі, в багатьох країнах європейських і там в Штатах американських, хочеш займатися адвокатурою – займайся. Хочеш у нас працювати аудитором, іди в аудиторську палату, де отримуй сертифікат. Там оцінювачі майна, у них свій закон, але тут теж питання, чи вдасться в єдиному законі базовому от приєднати специфіку для всіх фахів. Це теж серйозно. Там не вдасться. 3 хвилини. Так, добре. Далі, по територіальному статусу осередкам. Колеги, у нас поставлено все з голови, точніше, з ніг на голову. Ну, в природі, як виникає, зібралися там 3-5, не знаю скільки, до 10 людей в європейських законах, так? Цікава їх робота комусь, вони там створюють осередки, йдуть далі. У нас ситуація така, що ви ще не створилися, вас ще нема, не зареєструвалися, але створюйте осередки в усіх регіонах. Людям потім телефонують ті ж працівники Мін'юсту, вони знати не знають, що вони там десь в цих осередках записані. Скільки таких випадків? От, тому давайте все-таки дозволимо природі вдосконалюватися самостійно, да? А не вимагати, що ви можете діяти по всій Україні, тільки якщо у вас там одразу 15 осередків.